не змогла зустрітися з радикальним залишити. Владу можна долати. Комуністи ще прокулись на глиняних ногах. І він запитав. І от єдиних два прапора Майдану. Агітувати робітників, приєднуватись, ну, єдність поколінь. А на лівий берег до нас ніхто не ходив. Ні народний рух, ніхто. Отже, перше, банки, слухайте уважно. Бум, Брокбізнесбанк, Надрабанк. Але тільки наш Майдан. За дорослого життя українців. Пляшка Бахчисарай. Потім торгові мережі. Амстер. Слава Україні! Героям слава. А героїням? Також слава. А як правильно, героїня чи геройка? Я так здається, що стала на героїня. Але геройка також подобається. Щось є в цьому славетне. Страхова компанія ТАЦ. Страхова компанія Аскет Єгипка. Мегабанк Хахметал. Міста банк, Ренесанс кредит, банк Юнісон, клиринговий дом. Три медведі – це торгова марка, яка належить інтернет-портали. .net, Correspondent.net, Forbes, Football.ua, eSport, Comments і так далі. Друзі, зараз Курченко максимум скуповує всі ці засоби масової інформації. І журналісти, зокрема кореспондента, також масово звідти йдуть. Вони не погоджуються з цією цензурою, з цією провладною інформацією, яку намагаються нав'язувати. Порядні люди не можуть так працювати.